Добрый день, Полтава. Сегодня 21 марта 2017 года. Мы в офисе скорой медицинской помощи. Юрий Александрович, что произошло у нас, к сожалению, нехорошего? Ну, в экстренной медичной службе на территории области за цей час, що ми з вами не бачились, з кінця того тижня і за вихідні дні і до сьогодні, кількість викликів тримається на 950-980. Тобто нічого такого не змінюється ні в бік збільшення, ні в бік зменшення. Всі виклики виконані вчасно. А із надзвичайних таких подій, декілька таких резонансних речей сталося за ці вихідні. По-перше, падіння з другого поверху медичного училища в Кременчуці. 17-річна студентка випала із забоєм по хребта, доставлена в третю міську лікарню міста Кременчука. Там же в Кременчуці на молокозаводі сталася виробнича травма, опіки отримала жінка, пастеризатор. Із опіками вона доставлена в опікове відділення, яке функціонує при Кременчуцькій центральній районній лікарні. Там надається їй зараз допомога. І в селищі Степному в вихідні дні надійшов виклик на швидку допомогу до людини з психічними розладами, з психозом. І коли бригада туди приїхала, він їх обстріляв, бригаду я маю на увазі, із машиною, обстріляв металевими шариками, ну, не із якоїсь зброї, а рогаткою, але металеві шарики так потужно били, що розбили вікна в санітарному автомобілі. І прийшлося медичним працівникам викликати поліцію. І за допомогою поліції потім доставили в психлікарню. Ну, тобто це не хуліганський випадок, це просто хвора людина. Так що тут це один з професійних ризиків наших працівників, де... Ну, персонал не пострадав, ніхто? Ні, персонал, на щастя, не пострадав. Хворий доставлений, отримав своє лікування. Тобто, все. От така ситуація. На сьогоднішній момент бережемо себе, визиваємо в екстреному випадку. Всім удачі і здоров'я. До побачення.